Костянтин Матвієнко, корпорація стратегічного консалтингу «Гардаріка». Метою Росії є знищення України. Стільки стане в Росії потуги, вона буде докладати і до того, щоб Україну знищити. Всяке відтермінування, якщо ми говоримо про перемир'я або про спеціальний закон для частини Донбасу, є поступкою Росії, яку вона використає тільки проти України. Тому в даному разі перемир'я і закон про спеціальний статус Донбасу є серйозною драматичною політичною помилкою. Що стосується угоди, яку ми відтерміновуємо, то Росії не потрібно, розумієте, яка може бути причина для військової агресії, яка може бути економічна причина для вбивства і анексії території. Тому Росії не потрібні жодні причини для того, щоб воювати проти України. Вона буде це робити надалі. І єдине, що може її зупинити, це справді спротив. Це справді консолідований спротив як українського суспільства, так і світового співтовариства. Санкції, військова допомога Україні – це зупинить Росію. О чому я говорю? Костянтин Матвієнко. В Україні ніколи не було загального одобрямсу, хоча б тому, що було два Майдани. От Україна подарувала світові, цивілізації світовій, два Майдани. Але моє питання не про те. От ви так кинули репліку, взагалі величезна відповідальність прямого ефіру. От ви кинули репліку, принизили Одесу, якісь інші настрої в Харкові. Будьте ласка, в чому принизили і хто принизив Одесу? Я вам скажу, что я имею в виду, и это я повторял на всех 9 эфирах в Одессе у себя. Я считаю, что Одессе нанесена колоссальная моральная травма. В Одессе не расследованы события, при которых погибли сотни людей. Я общался с одесситами. Я думаю, что город находится и в психологическом, и в финансовом шоке. Я считаю, что для города такого, как Одесса, должны быть особые меры. Мы внесли сейчас закон, разработали. К сожалению, я не депутат Верховного Совета, но я заручился поддержкой 12 депутатов, которые вносят в парламент сегодня закон Порто-Франко об Одессе, который в свое время царскую Россию вытащил. Мы должны посмотреть, что там происходит. Я был в Запорожье. Я, к сожалению, думаю, что и там надо специальные меры принимать. Я к чему вам сказал? Я не для того, чтобы обидеть донечан или кого-то. Я говорю другое, что если две области в результате конфликта, страшного конфликта, но получают особые преференции над остальными, они, к глубокому моему сожалению, дают возможность другим думать, что нам это тоже может быть нужно. Вот и все. От блискуча відповідь. Тобто ви цим самим підтвердили, що створювати особливий спеціальний статус для якихось двох областей просто небезпечно. Тому що ми розвалимо Я вам країну. подтвердил следующее, что, к глубокому сожалению, надо было изначально думать, что делаешь, а сегодня уже я вообще не знаю, какой выход, кроме этого. Костянтин Матвієнко. Всі, виступаючи сьогодні при центральному мікрофоні, говорили от просто рефреном, що необхідна єдність. Водночас ми бачимо, що партії Майдану балотуються різними колонами. От сьогодні виступав прем'єр-міністр, він іде разом з головою Верховної Ради, хоча ці посади їм дала, власне кажучи, партія «Батьківщина», найбільша партія колишньої коаліції, але вони йдуть окремим списком. Президент веде свій список. Частина уряду, прем'єр-міністр, балотується в одному списку, а частина в іншому. Тобто вони вже навіть всередині уряду є конкурентами. Отже, направду, політики, говорячи про єдність, цю єдність не забезпечують. І єдина от надія, яка є, що справді для прикрашання, для окраси списків, для того, щоб заманити виборця голосувати за той чи інший список, туди взяли нові обличчя. Молодих людей, представників громадянської тусовки, так би мовити, грантоїдського суспільства. І от, можливо, ці люди, які справді з одного середовища, певною мірою мають одну етику, попри те, що вони балотуються в різних списках, уже зараз, до того, як буде сформований наступний парламент, зможуть виробити свою спільну платформу і запропонувати цю спільну платформу тим часто одіозним, корумпованим, некомпетентним політикам, які їх використовують в якості оцих прикрас.